Да, я бы с радостью поехал бы Дмэк и все что угодно. И да, наверное, это лучший способ отвлечься. Но я не понимаю, как можно отвлечься от того, что происходит. Честно, при всем уважении. Просто не понимаю. Поэтому я впевнений, що ми не тільки трек відбудуємо, а й всі міста, мости, голови наші відбудуємо, бо то, що зараз відбувається, не може не впливати на нашу психіку і на наш стан. Можна відволікатися від цього, але все одно через деякий час, через годину, через дві, через добу ти повертаєшся до того, що відбувається, де б ти не знаходився, у Києві, у Львові, в Європі чи за океаном. А так все відбудуємо. Трек буде, і для дітей буде, все буде. Все буде Україна. Я інвалід з дитинства. Оперована ліва нирка в 3 роки, потім ще шматочок, потім права нирка оперована, сечова недостатність і так далі, тому подібне. Я все життя намагався якось це приховати, бо я хлопець такий здоровий. Яке там пенсійне посвідчення? Навіть воно в мене було, і пенсію мені платили як інваліду. Ніколи не стояв на військовому обліку, ніколи не служив, мав інвалідність все життя. Десь в березні я зібрав всі документи, коли подумав, що мені потрібна можливість виїжджати в Європу. І прийшов в комісію, і мене виключили з обліку, і я маю змогу перетинати кордон туди і назад. І це сталося тоді, коли я перший раз переїхав і їздив у Чехію до нашого дріфтера, до мого кінта, брати бус і вести гуманітарку. Ось така справа. Думаю, що питань більше не буде. Дякую. Бережіть себе і Україну. Да, я сделаю эфир, просто хочется, чтобы он был чуть-чуть хотя бы как раньше. Понятно, что он будет со ссылкой в войне, мы все в этом состоянии находимся. Не хочется просто в эфире мериться болью, понимаете? Ще не знаю, коли повернусь додому, але сім'ю туди ще вести не готовий. Спочатку треба розібратися, де брати гроші, і що робити далі, і як мати змогу жити і допомагати.